Галасюк Віктор Валерійович. Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги, пропонуємо перш за все розглянути проєкт Державної космічної програми і причому приймати в першому читанні в пакеті з комітетським законопроектом про демонополізацію космічної діяльності. Це є дуже важливий законопроект, який знімає державну монополію, дозволяє залучити стратегічних міжнародних інвесторів і не лише зберегти, а посилити Україні свою роль і свій статус космічної держави. Друге, треба вирішити негайно дуже болюче питання, яке сьогодні стосується всіх всеукраїнських громадських об'єднань. В законодавстві є колізія, яку виправляє законопроект 73-72. Є десятки і навіть сотні звернень від громадських організацій. Законопроект готовий до розгляду, треба його негайно розглядати і приймати. Третє. Є комплекс законопроєктів номер 5711, 6489, 7326 і 8277, щодо яких Комітет з питань промислової політики і підприємства прийняв рішення щодо їх невідкладного розгляду парламентом, тому що це турбує всіх підприємців, яких сьогодні кошмарять незаконними і абсолютно бюрократичними корупційними перевірками в сфері охорони праці. Цей пакет законодавства дозволяє врегулювати ці питання, для того, щоб перевірки були прозорими, обґрунтованими, а не такими, як вони є на сьогодні. Тому треба негайно приймати цей пакет законопроєктів. Ну і нарешті четверте питання щодо стратегії. Сьогодні тут вже лунало наголошення, що пріоритетним є прийняття законодавства про індустріальні парки, бо це стимули для розвитку в Україні виробництва, а також законопроєкт про безкоштовне приєднання до інженерних мереж 6671-Д. Це дозволить суттєво прискорити економічний не лише прискорити суттєво економічний розвиток України, перейти від тих мізерних темпів економічного розвитку, які ми маємо сьогодні, а дозволить, що дуже важливо, стратегічно важливо, замістити Україні потребу грошима, замістити інвестиціями замість тих іноземних кредитів, які, на жаль, підсадили Україну фактично на голку кредитної залежності. Тому давайте залучати інвестиції, розвивати промисловість. Дякую вам.